Вітаю, тема дня в ефірі. У 2019 році продовжує працювати програма теплих кредитів. На це в державному бюджеті передбачено 400 мільйонів гривень. Як це працює в Сумській області, які місцеві програми додатково компенсують кошти на теплі кредити, про це будемо говорити сьогодні. Гість програми Роман Гученко, голова правління Асоціації ОСББ Сумщина, член Національної ради з питань створення та функціонування ОСББ при Кабміні. Вітаю вас, пане Роман. Здравствуйте. За інформацією Держенергоефективності, яка оприлюднена в березні цього року, Сумщина, поступаючись лише Київській та Львівській області, тримає третє місце за залученням теплих кредитів серед населення та ОСББ. З 2014 по 2018 рік Сумська область залучила 400 мільйонів гривень. Ми поспілкувалися телефоном з Романом Марецьким, директором Департаменту Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України. Він розповів, які умови по програмах теплих кредитів пропонує сьогодні держава. Пропоную послухати. Сьогоднішній день діє наша державна програма відповідно до постанови 243, в рамках якої передбачено співфінансування з державного бюджету енергоефективних заходів. Напрями державної програми спрямовані на стимулювання фізичних осіб та індивідуальних власників житла одно- або двоквартирних будинків, стимулювання населення, знову ж таки, фізичних осіб для придбання котлів з використанням будь-яких видів палива, окрім газу та електроенергії, і стимулювання об'єднань співвласників багатоквартирних будинків ОСББ або ЖБК для впровадження енергоефективних заходів. По відшкодуванню, якщо ми говоримо про фізичних осіб, власників житла одно-двоквартирних будинків, це 35%. Якщо ми говоримо про котли, це для фізичних осіб просто це 20%, якщо фізична особа є субсидіантом, це 35%. І якщо ми говоримо про ОСББ або ЖБК, то це від 40 до 70%. В середньому, як правило, це сума складає десь від 50 до 60%. Якщо ми говоримо про заходи, це можуть бути радіатор водяної системи опалення, якщо ми говоримо про населення, рекуператори теплоти вентиляційного повітря, теплонасосна система для водяної системи опалення, система сонячного теплопостачання, вузли обліку води гарячої, холодної, багатозонні, обладнання і матеріали для проведення робіт з теплоізоляції і світлопрозорі конструкції. Якщо ми говоримо для ОСББ і ЖБК, то окрім того, що я вже назвав, це також можуть бути двері для місць загального користування, це може бути освітлення, котли для водної системи автономного теплопостачання. Що нам на даний час відповідно до нашої державної програми на 2019 рік виділено 400 мільйонів гривень. Розрахункова потреба у нас, звичайно, ще значно більше. За прогнозами Держенергоефективності вона складає десь близько 1,9-2 мільярди гривень щорічно. Це Ощадбанк, це Укргазбанк, це Приватбанк і це Укрексімбанк. До цих чотирьох банків можна звертатися, але знову ж таки межах зазначених коштів. Скоріше за все, що найближчим часом нам потрібно буде дофінансування, ми звернемося з проханням, щоб нас дофінансували. Ви безпосередньо отримавши кредит, можете отримати допомогу як від нашої державної програми, так і від місцевої програми. Нас, скажімо так, по ОСББ протягом 2018 року було відшкодовано чуть більше 208 мільйонів гривень, по матеріалах десь 201,1 мільйони гривень, по котлах десь 7,3 мільйони гривень. За весь час дії програми, знову ж таки, якщо ми говоримо про Сумську область, так, у нас 87 ОСББ було взяло участь в програмі. Пане Романе, чи маєте інформацію, яку сходинку ми займаємо у рейтингу всеукраїнському по утепленню саме серед ОСББ? Наскільки активно використовуються кредити, чи є якісь рішення інші, чи це головним чином кредити? І як активно використовується такий інструмент, як компенсація за рахунок державної або місцевих програм? Будь ласка. Так, дякую за запитання. Ну, на сьогоднішній день, станом на 1 січня 2019 року, ми десь були всередині. Тобто не пасемо задніх стосовно взяття теплих кредитів, оскільки теплі кредити – це не лише утеплення будинку.
Що стосується, наскільки все активно, в 2018 рік був активний завдяки підтримки Сумської міської влади, вона платить всі відсотки по кредиту. По області також обласна адміністрація сплачує 60% від загальної відсоткової ставки по кредиту для безпосередньо ОСББ області. Ось. Але на сьогоднішній день є проблематика, вона стала ось буквально недавно, це по Укрзбанку. Бо в місті Суми практично всі кредити були видані в Укрзбанку. Нам було з ними зручно працювати, дуже ефективно вони видавали кредити, не було в них своїх забаганок, які є зайвими і суперечать взагалі діяльності ОСББ, такі як є і залишаються на сьогоднішній день в Ощадбанку. Ось. Але в цьому році Ощадбанк, Укрзбанк запровадив додаткову комісію. Я пропоную трішечки пізніше повернутися до цієї теми, ми будемо говорити про банки. Пан Марецький щойно говорив про те, що відсоток компенсації складає від 30, здається, до 70%. Ні, для ОСББ відсоток компенсації складає від 40 до 70%. Від 40 до 70%. Який в середньому відсоток для сумських ОСББ? Це залежить від кількості субсидіантів, залежить, так? Залежності від кількості домогосподарств в будинку, які отримують субсидії. Ну, найвеликий у нас був відсоток, це було 62%, якщо я правильно пам'ятаю. Взагалі середній десь 50%. Але хочу зауважити, що компенсація йде лише на матеріали. Вартість робіт не компенсується. Так, кредит видається на все, навіть на проєкти, які стосуються безпосередньо самого комплексу заходів. Але Держенергоефективність відшкодовує кошти лише на матеріали. Ми почали говорити про місцеві програми. Олег Заєць, головний спеціаліст обласного департаменту житлово-комунального господарства, розповів нам, які умови компенсації пропонує обласна програма. Послухаємо його. В області діє власна обласна регіональна програма, яка має назву «Програма відшкодування частини відсотків за кредитами, отриманими об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків і житлово-будівельними кооперативами на впровадження енергозберігаючих заходів у житлових будинках на 16-20 роки». Нині діючу редакцію цієї програми було затверджено на сесії Сумської обласної ради 19 жовтня минулого 2018 року. Були внесені зміни. Зокрема, у частині того, що тепер коло учасників програми, які можуть отримати за рахунок обласного бюджету відшкодування своїх витрат на впровадження енергозберігаючих заходів, ми додали до учасників програми фізичних осіб. Раніше такого не було. Раніше тільки ОСББ і ЖБК. Тепер можуть отримати відшкодування і фізичні особи, тобто люди, які проживають у ОДО, двоквартирних будинках. За програмою відшкодовується 15% від відсоткової ставки. Відшкодування щомісяця вони отримують. Значить, учасниками програми, уповноваженими установами, тобто банками, які обслуговують нашу програму, є три державних банки. Це Ощадбанк, Укргазбанк і Приватбанк. Стосовно загального обсягу фінансування з програми з обласного бюджету, на програму з 16 по 20 рік взагалі виділено 4 мільйони 250 тисяч гривень по 850 тисяч кожен рік. Протягом 16 року з обласного бюджету було відшкодовано 42 тисячі, протягом 17 року вже 185. Протягом 18-го минулого року ми відшкодували вже 195 тисяч. Протягом перших трьох місяців 19-го року з обласного бюджету за нашою обласною програмою було відшкодовано 30 тисяч гривень. Їх отримали 32 ОСББ. Найбільш популярними, виходить, серед ОСББ були наступні енергозберігаючі заходи. Придбання та встановлення вікон з енергоефективними склопакетами, придбання теплоізолюючих матеріалів
та проведення робіт з термомодернізації зовнішніх стін, кровель, фасадів та фундаментів. Придбання обладнання і матеріалів для модернізації системи освітлення. І придбання обладнання і матеріалів для облаштування індивідуального теплового пункту. Пане Романе, чи є приклади успішного сумісництва і використання державної програми, і компенсації або допомоги із місцевого бюджету? Тобто, чи може ОСББ користуватися підтримкою і державних, і місцевих програм одночасно на один той же кредит? У нас, мабуть, десь більше половини кредитів, які взяло ОСББ в місті Суми, це більше старі житлові фонди, і вони користувалися безпосередньо програмою співфінансування, яка є в міській раді 70 на 30. Там, де міська рада дає 70%, 30% сплачує ОСББ. То, на прикладі, там ОСББ «Загальна справа» по Івана Харитонка 24, або Харківська 12, ОСББ так називається, адреса така сама, ну і більше, і ще їх можна називати по місту. 70% на встановлення індивідуального теплового пункту дала міська рада, 30% люди не збирали, вони взяли кредит і на свої і показали міській раді, що в них кошти є, міська рада дала свої 70%. На 30%, які вони взяли кредит, відповідно, була отримана компенсація від державного бюджету, а міська рада сплачує всі відсотки. Тому, якщо ми говоримо, скільки коштує тепловий пункт, то ми спочатку, індивідуальний тепловий пункт з автоматичним регулюванням, ми повинні спочатку казати, що чи готові ви платити, скажімо так, там 70 гривень з квадратного, ну, 70 гривень з квартири в середньому, а при цьому заощаджувати гривень 150 в місяць опалення, це як мінімум. Да? Якщо люди кажуть, що готові, тоді ми говоримо, що на сьогоднішній день індивідуальний тепловий пункт, загальна вартість, десь коштує там 320 тисяч, 350 тисяч. Якщо ми порахувати математику, там залишається маленька сума вже для безпосередньо ОСББ. От, власне, наступне питання я хотіла поставити. Я розумію, що різні умови, різні об'єкти, але менше з тим, скільки вартує рахунок у старій будівлі, не модернізованій, не утепленій, і скільки сплачують ті мешканці, які беруть кредити і сплачують цей кредит, і сплачують вартість комунальних послуг. Дивіться, комунальні послуги, вони ж не всі залежать від впровадження енергоефективних заходів. Два приклади. Харківська 12 і Харківська 7. В принципі, десь приблизно однакові будинки, в одному місці розташовані, одна вартість. Тобто, за березень місяць одним прийшла квитанція 18 гривень, іншим квитанція прийшла 27 гривень. Різниця є. Якщо ми говоримо про повністю утеплений будинок, це у нас Мира 34, там встановлений індивідуальний тепловий пункт з автоматичним регулюванням, там він повністю утеплений, замінені вікна на місцях загального користування, то різниця склала, по інформації, яка в мене є, за січень місяць, з рядом будівля така сама стоїть, неутеплена, нічого немає, там людина лише коригує ручним батерфляєм, що на сьогоднішній день заборонено, склала 50%. Це з тим розрахунком, що індивідуальний тепловий пункт стоїть в першому під'їзді, перший, другий, третій під'їзд мають однакову температуру в утепленому будинку, 22 градуси. А в тому будинку, де немає нічого, там десь 20, в середньому там 20-21, в залежності від віддаленості будинку, вибачте, квартири від теплового пункту. Тобто ми розуміємо, більша температура, але ми все рівно сплачуємо менше. За рахунок того, що там працюють насоси, за рахунок автоматики, для тих, хто знається в теплопостачанні, можу сказати так, що різниця між подачею і обраткою на Міра 34 десь 5-7 градусів. А в інших будинках різниця більше 20.
Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що умови участі для ОСББ і для ЖБК, вони однакові. Чи знаєте ви приклади успішні в Сумській області, коли житлово-будівельні кооперативи брали кредити і користувалися підтримкою держави або місцевих програм? Чи є в нас такі? У нас таких прикладів немає і не може бути. Чому? Оскільки в Сумській області немає житлово-будівельних кооперативів, це я можу якби офіційно заявляти, які можуть приймати взагалі будь-які рішення по своєму будинку. Я вже не кажу про взяття кредиту. Тому банки і, не знаю, можливо, хтось і звертався, але банки не давали їм кредити. Чому? Тому що станом на 1 вересня 2016 року за офіційним запитом обладміністрації до відділу статистики ми отримали інформацію, що в місті Суми Сумської області в єдиному державному реєстрі фізичних і юридичних осіб значиться лише 6 ОСББ, 6 ЖБК, я вибачаюсь. Із цих 6 ЖБК в більшість вже створено ОСББ. А інші, вони хоч і є, але не працюють, їх утримують ЖЕКи. 417 закон про здійснення особливості прав власності в багатоквартирному будинку, всі про нього знають, з 2015 року, це перший закон, який, ну, перший крок в реформуванні взагалі житлово-комунального господарства, він сказав наступне, що ті житлово-будівельні кооперативи, які до набрання чинності цим законом здійснювали утримання будинком і люди відшкодовували витрати на утримання, а в ЖБК так називається. Тобто платили кошти безпосередньо на рахунок ЖБК. Ці ж житлово-будівельні кооперативи можуть далі продовжувати утримання будинку. На жаль, у нас таких, або на щастя, таких у нас житлово-будівельних кооперативів немає. Ну, прописують їх в програмі, прописують там. Міська рада закриває на це очі, вони видають кредит людям на це, не спонукаючи їх до правомірності. Ну, це окрема тема. Тобто на сьогоднішній день в місті Суми немає тих житлово-будівельних кооперативів, навіть якщо вони перереєструються, отримують ідентифікаційний кід, код, вони не мають права приймати рішення в управлінні багатоквартирним будинком. А коли ми говоримо про теплий кредит, це саме управління будинком, тому що ми приймаємо управлінське рішення щодо капітального ремонту, збір коштів або щось інше. А нові зареєструватися можуть, виникнути і працювати? Ні, розумієте, житлово-будівельний кооператив, він створюється для будівництва в першу чергу. Ось, люди зібрались, створили житлово-будівельний кооператив і побудували будинок. В принципі, можуть, якщо будуть такі житлово-будівельні, не можуть. Тому що на сьогоднішній день ті житлово-будівельні кооперативи, які є, вони будують, вони побудували будинок і все. Далі вступає норма закону того ж 417-го, стаття 9, яка говорить, що є лише три форми управління будинком. Це самостійна. Для маленьких будиночок там, до 20 квартир. Це залучання управителя або створення ОСББ. Все. Ну, більш нічого не дано. Оця норма житлово-будівельних кооперативів, вона прописана для тих кооперативів, які дійсно працювали до набрання, до набрання закону в 15-му році сили своєї. Такі є там в Запоріжжі багато, є в Києві такі є житлово-будівельні кооперативи. В Сумській області таких немає. Дякую. Стосовно банків. Їх 4 державних банки. Чи однакові умови пропонуються і за фінансами, і за списком тих умов або документів, які потрібно подати або виконати? Умови різні. Починаючи з протоколів. Тобто, якщо Укрзбанку достатньо принести 2 рішення, ті, які ми прийняли, де чітко прописані всі питання, і все, супер. Якщо ми говоримо про Ощадбанк, то вони вимагають навіть підписання всіх членів правління. Да, ми знаємо, що ОСББ – це загальні збори, вищий орган, і є виконавчий орган, є правління. Ощадбанк вимагає підписання всіма членами правління цього договору, незважаючи на те, що рішення про взяття кредиту вже прийнято загальними зборами, співвласниками, 2/3 голосів. Відповідно до статуту, правління приймає своє рішення більшістю голосів.
І дуже шкода було у нас адреса в площа Горького 7, якщо я не помиляюсь. Там 14-поверховий будинок. І голова правління дуже багато витрачив часу з правлінням, переконав людей, це ще було 2 роки тому, встановити індивідуальний тепловий пункт. Але з 7 членів правління, 2 члени правління не захотіли підписувати, давати свої дані. Я їх можу розуміти, чому не давати дані. Вони не мають жодного відношення. Юридична особа бере кредит, не співвласники. І їм відмовили взяття кредиту. У Приватбанка є свій протокол. То ми маємо проводити, можна сказати, там двоє зборів. Да? Тому що коли ми проводимо збори співвласників в будинку, ми вирішуємо і свої питання, а їх немало, там до 5, до 6. І також ми маємо проголосувати ще там 5 питань, які з нас вимагає Приватбанк. Відповідно, що кожен банк, він має право диктувати свої умови кредитування, оскільки кредит є беззалоговий, співвласники не відповідають своїми квартирами, юридична особа бере, а в ОСББ, як юридична особа, в законі написано, все, що придбано за кошти співвласників, є спільна сумісна власність співвласників, але ніяк не юридичної особи. Ось тому ми спрацювали з Укрзбанком. Але на сьогоднішній день Укрзбанк, мабуть, усім хочеться кушати, і йому не сподобалось, мабуть, дуже класно працювати з ОСББ, що ми наповнювали якісний кредитний портфель, тому що жодного не було збію, щоб хтось щось не заплатив. Тобто міська рада відсотки, ОСББ тіло, все працює. Вони ввели 0,3%, крім того, що є 0,5% єдиноразової комісії при взяття кредиту, від суми кредиту, вони ще ввели щомісячну комісію 0,3% від суми взятого кредиту. Тобто, якщо беремо приклад будинку Мира 34, який взяв минулому році кредит. Якщо зараз будинок буде брати рядом такий самий кредит, він буде на 1000 гривень платити більше. Тому що з мільйона 0,3%, якщо ми говоримо про утеплення, це у нас складає 3000 гривень в місяць. А для даного ОСББ 3000 гривень в місяць – це додатково 1 гривня з квадратного метра платити. І хочу зауважити, що і безпосередньо сума, яка взята. Тобто, якщо ми з мільйона, знаєте, суми Миру 34, з мільйона, півмільйона отримали компенсацію, залишилось 500 тисяч. І вони ці 500 тисяч повертають. То замість одної суми ми платимо ще комісію банка, помім відсотків, ми ще платимо комісію, яка йде, зараз це питання піднято на національному рівні, надана інформація Держенергоефективності. Вже, можливо, почались якісь перемови з Ощадбанком. Ну і по ОСББ я бачу, що зараз більшість ОСББ змінила вектор і пішли в Приватбанк, оскільки переплачувати такі кошти ніхто не збирається. Залишилося мало часу, але хочу поставити ще одне питання. Мешканцям багатоквартирних будинків не видають теплі кредити з квітня 2018 року. Таке рішення прийняв Кабмін. Чому і як ви ставитесь до такого рішення? Це вірне рішення, оскільки держава не має кредитувати, фінансувати звичайні роботи, поточний ремонт в квартирах. Да? Чому? Тому що коли ми говоримо про комплексний підхід, це ОСББ. Ми міняємо вікна, або ми вставляємо індивідуальний тепловий пункт, це нам або зробимо освітлення. Воно нам дає економію в межах будинку. Бо байдуже, які там маленькі чи великі, але він дає економію. І ця економія вже відображається в нашій, скажімо так, незалежності України від енергоресурсів, від того ж газу, від того ж електрики. Але коли ми дали кредит встановити вікна, вона на платіжку ніяким чином не знижиться у самого співвласника, усіх співвласників. І цей будинок як брав відповідну кількість тепла, так і бере відповідну, так і буде брати. Тому ефекту від цього взагалі ніякого немає. Якщо ми говоримо, що ІТП нам дало там десь 18-20% економії або 10%, то ми її відчуваємо. Якщо ми говоримо про ледосвітлення на цьому будинку, платили 1000, почали платити 2000, то ми це відчуваємо. І тому повністю підтримую рішення уряду в тому, що ми маємо підходити комплексно до цього. І фонд енергоефективності, який вже майже запрацював, де знаходиться 3 мільярди гривень коштів для впровадження безпосередньо для ОСББ,
Там навіть буде виготовлення проєктної документації, вони будуть приймати участь. Дуже класна програма для органів місцевого самоврядування, встановлення. Енергоаудит теж буде відшкодовуватися. Буде відшкодовуватися приблизно на таких же самих відсотках і не тільки матеріали, але й роботи вже будуть відшкодовуватись. Це теж буде, ця програма запрацює, вона прийде якби в заміну теплих кредитів, може збуде теплі кредити паралельно. Зараз це питання якби висить в повітрі. Це новий напрямок, у нас є фонди енергоефективності, є Державне агентство енергоефективності, це буде фонд енергоефективності, де міжнародні банки, міжнародні партнери України його вже наповнили, і ми чекаємо, коли ж він почне працювати. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, це була тема дня. Побачимося на UA Суми. На все добре.